Шахтоуправління Покровське приділяє значну увагу не лише молодим працівникам підприємства, а й в цілому молоді міста. Осіннє рандеву зібрало кращих представників юного покоління. В этом году мы пригласили молодых специалистов нашего предприятия, пригласили студентов Красноармейского индустриального института, педагогического училища, для того, чтобы познакомить ребят с нашими традициями, чтобы они знали, что у нас на шахтоуправлении Покровское можно не только трудиться и зарабатывать себе на будущее, но можно еще хорошо отдыхать. Шахтоуправління «Покровське» – одне із небагатьох підприємств, двері якого відкриті для молодих спеціалістів. Щороку трудовий шлях тут розпочинають більше сотні колишніх студентів. Шахтерський труд в нашому краю завжди славився, тому вирішив поступити в горний інститут. По окончанні інституту вирішив прийти працювати на шахтоуправління «Покровське». На підприємстві створюють умови для подальшого розвитку, реалізації особистості та успішного кар'єрного росту. Звичайно ж, піклуються на шахтоуправлінні Покровське і про відпочинок. За доброю традицією, святковий вечір розпочався з церемонії посвячення в молоді спеціалісти. На сцену запросили молодих чоловіків, які приєднались до виробничого колективу підприємства в 2014 році. Їх відзначили пам'ятними подарунками. Організатори заходу потурбувались про те, щоб вечір пройшов насичено. Цікава конкурсна програма, виступи творчих колективів Палацу культури і святковий фуршет. Його родзинкою став шоколадний фонтан, який не міг не привернути увагу присутніх. Таке мероприятие, звісно, значимо для нас, для всіх, все-таки для молодежи, допоможе зліться з колективом, познайомитися з новими колегами. Я очень рада, что проходят такие мероприятия, потому что сейчас очень сложное время для нас вообще. И очень хорошо, что можно себя чем-то отвлечь от этого, познакомиться много с кем. Усі присутні отримали від вечора масу емоцій та позитивних вражень. А закінчився захід ще одним приємним сюрпризом – святковою дискотекою.